Ми добре підготувалися і до такого сценарію. Міністерство фінансів разом із Банком Англії виділять 250 мільярдів фунтів стерлінгів із резервного фонду для стабілізації ринків і уникнення економічної паніки. За потреби ми застосуємо навіть іноземну валюту. Сталося неочікуване: Брекзит таки відбувся. Ринки завжди реагують на сюрпризи, навіть зі знаком плюс. Тому зараз почнеться шалений розпродаж активів. Я ризикну навіть назвати цифру в 15%. Це ймовірний поріг обвалу. Якби переміг ЄС, цього б не сталося. Референдум помітно вплинув на азійські фондові біржі, зокрема на сингапурську та гонконську. І торговельні і інвестиційні потоки серйозно постраждають. Ситуація на ринках дуже напружена.